Суд в Газі зобов'язав Росію виплатити українським компаніям компенсацію за анексію Криму – $159 мільйонів. В ухвалі Третейського суду йдеться, що Росія відповідальна за порушення прав українських інвесторів, починаючи з березня 2014 року, коли Путін підписав указ про анексію Криму. Позов проти Федерації подавали 18 українських компаній та одна фізична особа. Це рішення стало першим в історії, з яким Москва змушена виплатити компенсацію внаслідок анексії півострова. Судовий розгляд представники Росії повністю ігнорували.